як би ви не сміялися. Я доєднаю ще до нашої розмови Андрія Реву, міністра соціальної політики 16-19 років, і паралельно телефоном Олександр Качура, народний депутат, представник фракції «Слуги народу». Я вітаю вас, добрий вечір. Добрий вечір. Пане Олександре, до вас перше запитання, бо ви телефоном не бачите нашу студію. Нажвава дискусія, бо чого? Бо ми говоримо про бідність і про те, що бідність серед працюючих українців, як порахували нині у першому півріччі 2020 року, 42,4%. Ну, у нас абсолютно логічне запитання, коли ми почнемо вже з бідністю боротися і що для того робить влада? Це насправді та статистика, яку ви назвали, озвучили, до речі, Офіс Президента, вони спростовували, говорили, що це не зовсім об'єктивні дані, але дійсно ситуація дуже складна. Зараз вже 7-й рік йде війна, зараз ковід і навіть найміцніші економіки світу. І, зокрема, наприклад, якщо взяти тут ближніх якихось сусідів, Німеччину, то Ангела Меркель під час звернення до свого народу, вона сказала, що з часів Другої світової війни для економіки не було такого потрясіння, як зараз є. І, звісно, Україну це також стосується не в останню чергу. Якщо говорити, що роблять, у нас буквально на цьому тижні, 2 дні назад, було обговорення на Комітеті соціальної політики, так і називалося, стратегії подолання бідності, що для цього треба зробити. Напрацьовується ряд законопроєктів щодо збільшення прожиткового мінімуму. Ми зараз дві концепції пропонуємо. Перша концепція, ту, яку я... У вас такий був законопроект, да, пан Качура? Так. Ця концепція передбачає збільшення до 40% від середньої заробітної плати прожиткового мінімуму, а потім поступово 1% щороку. Концепція Міністерства соціальної політики передбачає, що встановлюється прожитковий мінімум, вираховується калорійність продуктів і те, що треба купити. Чиновники повинні це встановлювати, тому я не зовсім підтримую цю концепцію, яку пропонується. Тому що дійсно у нас згідно прожиткового мінімуму передбачено, що сковородкою треба 17 років користувати, щоботи носити 10-річчями, пальто одне на 3-4 на 5 років, одяг і так далі, і тому подібне. Тому мені здається, що у нас є Держстат, от встановлено 40% середньої заробітної плати, це б зараз би 5 тисяч гривень встановило. Треба привести у відповідність прожитковий мінімум, реальний з номінальним, і потім після цього привести пенсію відповідність до прожиткового мінімуму. Це та мета, яка повинна бути реалізована парламентом зараз 9-го скликання. Я бачу, що політична воля для цього є, треба шукати всі економічні можливості для цього і реалізовувати дані законодавчі ініціативи. Тобто от було дуже таке обговорення, і представники від всіх політичних партій, і від «Батьківщини», «Європейської солідарності», до ПЗЖ, від всіх, вони в цьому об'єднані питання, тому я надіюся, що ми зможемо знайти механізми для того, щоб дійсно люди могли жити, а не виживати. Так, пане Олександре, дякую. Пане Андрію, ну дивіться, ну плани ж непогані, але як їх реалізувати на практиці за умовах тих фінансів, які маємо сьогодні ми в країні? Що вам сказати? Ну, наставки не це епохи бідності, якщо ми не забули. І в 2020 році, під час формування бюджету на 2020 рік, вперше за 20 років зелена влада знизила соціальні видатки на 12 мільярдів гривень. Протягом 2020 року їм вдалося це мало. І тільки на програму житлових субсидій було скорочено фінансування на 20 мільярдів гривень. Потім вони скоротили ще цю програму на 1,5 мільярди і 36,6 мільярди запланували на 2021 рік. Після чого пані Лазебна, яка нас всіх переконала, що грошей вистачить і все буде прекрасно, 22 січня з великими очима, дивлячись в екран, казала: «Ой, ми звернулися до Міністерства фінансів, щоб нам додали 10 мільярдів». Їх почули, і 29 січня Верховна Рада України скоротила програму житлових субсидій на 1,4 мільярда ще. З чим я всіх і вітаю, в тому числі і того пана депутата з провладної більшості, який зараз нам розповідає про кінець епохи бідності. Далі хочу нагадати, що в бюджеті 2021 року порівняно з першим читанням було скорочено фінансування пенсійного фонду на 8,5 мільярдів гривень порівняно з 2020 роком. Тобто державне фінансування зменшилось на 8,5 мільярдів гривень. Далі хочу нагадати, що після цього практично програма житлових субсидій, яка не фінансувалася, ми увійшли в 2021 рік з заборгованістю по соціальним виплатам за 2020 рік за листопад.
грудень місяць, і на фоні підняття відповідно тарифів на житлово-комунальні послуги у нас рекордна сьогодні заборгованість за житлово-комунальні послуги – 81 мільярд гривень. Я хочу вам нагадати, що за перший квартал не виконано план по надходженню ЄСВ більше як на 3 мільярди гривень, навіть від того плану, який був дефіцит. Я хочу нагадати вам, що сьогодні Фонд соціального страхування припинив оплату лікарняних листів. Під надуманим приводом немає бланки. Насправді просто немає грошей. Вперше за 20 років дефіцитним став навіть Фонд соціального страхування від безробіття, по безробіттю. От в умовах тотального провалу фінансового по фінансуванню соціальних програм ви сьогодні розповідаєте про те, як наші космічні кораблі будуть бороздити простори Мирового океану. Шановний, для того, щоб підняти пенсії до рівня прожиткового мінімуму, тобто сьогодні це 4,5 тисячі гривень мінімальна пенсія, то що треба, потрібно збільшити для майже 2 мільйонів людей пенсію в 2 рази. І плюс потрібно буде збільшити пенсії для тих, хто вже має повний страховий стаж, ще в 1,5 рази. Мова йде про небагато, немало, більше 100 мільярдів гривень на рік. Так у вас таких грошей фізично немає. Про що ви сьогодні розповідаєте людям про те, що якісь у вас там дискусії йдуть про те, що буде в майбутньому? Ви сьогодні готуєте законопроект корупційний, Третьякової, який не тільки не збільшує фінансування соціальної сфери за накопичувальними пенсіями, а намагається забрати гроші з пенсійного фонду і забрати гроші з місцевих бюджетів, щоб нагодувати оцих, вибачте, друзів Третьякової, які засіли в недержавних пенсійних фондах. Я хочу вам нагадати про те, що сьогодні цей, я не знаю, як його назвати, керівник Укрпошти виставив ультиматум, і мало того, що в минулому році ви подарували йому 900 мільйонів гривень із кишені пенсіонерів, він сьогодні взяв за горло і до вересня місяця буде отримувати значно більше грошей від пенсіонерів, ніж це взагалі може уявитися собі. І от на фоні всіх цих речей ви розповідаєте про прожитковий мінімум. Та, пане Качура, а ви знаєте про такі розрахунки? От де ми візьмемо реально такі гроші? Тому що навіть якщо нам, до прикладу, дасть трохи МВФ, ну це все одно не перекриє такі розрахунки, якщо... МВФ надає гроші на соціальні виплати. Можна було... Він взагалі вперше з 2005 року... Пане Андрій, давайте відреагує пан Качура. Так, відреагує, бо я згадую. Знаєте, дуже добре все звучить, критика, але це було б доцільно чути від когось, хто не має відношення до попередньої влади, особливо до міністра соціальної політики. У 2014 році якраз був розрив між реальними і номінальним прожитковим мінімумом, розрив весь час кожного року збільшувався. І епоха бідності, вона якраз розпочалась за часів цієї влади, яка зараз вказує, щось критикує, маніпулює. І дійсно епоха бідності закінчилася тільки для друзів президента, для оточення, для тих міністрів, які були на своїх посадах. Для них епоха бідності закінчилась. Коли депутат приходив, якийсь козак Гаврилюк, а потім нічого не маючи, потім будує зараз маєтки в Закарпатті. І зараз там розказують про те, що дійсно, що там чесно вони були, що вони щось хотіли краще зробити, що урізали всі соціальні стандарти. Коли рапортував їх президент і їх уряд, що він підняв не на 75% ціни на комунальні послуги, а на 100%. Це досягнення, які вони декларували насправді, і це є справді сутністю є. А відповідати, знаєте, зараз про те, що де ви гроші знайдете, що це погано, так ні чорта може не робити, так як ви нічого не робили, і нічого далі не робити, і констатувати факт, того, що ви загнали в бідність людей, ви загнали людей в злидні. Ви загнали людей просто до зубожіння, і ми зараз робимо щось для того, щоб це змінити. А ви розказуєте, що розбалансовуєте ситуацію в країні. Дякую. Андрій Олексійович, буквально півхвилини, тому що закінчується ефір. Будь ласка. Закінчилась епоха декларування. Більше 100 депутатів «Слуги народу» за цей рік придбали або нові авто, або нерухомість. Тобто ви бачите, для кого закінчилась епоха бідності. Це на фоні того, що він сьогодні розповідав про попередню владу. Я хочу нагадати про те, як куди дівся коронавірусний фонд. Сьогодні розповідали про підвищення зарплат медикам на 20-25%, при тому, що у них середня зарплата була близько 6 тисяч гривень. І порівняйте з тим, що казав пан президент 20 жовтня в Верховній Раді, що медик у нас буде лікар отримати 22 тисячі гривень, фельдшер 17 і проста санітарка 12. Подивіться, як вони профінансували сьогодні Міністерство охорони здоров'я замість 296 мільярдів, вони їм дали 161. Так, беріть і ні в чому собі не відмовляється. Потім запитують, чому 62 тисячі медиків звільнилися. Тому, пан Качура, я вам хочу сказати, що перше, що зробив наш уряд, це привів
встановив реальний розрахунок рівня прожиткового мінімуму. І саме тому 3200 гривень, яке було запроваджено з 1 січня 2017 року, це якраз було підтягування заробітних плат до реального прожиткового мінімуму. Марина, останнє слово, що я хочу сказати. Завершується ефір. Буквально... При всій повазі, коротко, 10 секунд. Останнє слово. За даними Українського інституту демографії, бідність у нас в 2016 році складала 56%. Це ми встановили новий розрахунок замість 25, який нам показувала державна статистика. Ми на основі нашої методики показали, що було 56% людей, які були бідними. Ми вам передавали країну, де було 41% за цією методикою бідних. 41. Так. Сьогодні 51, пан Качура. Оце результат вашої діяльності. Дякую. Ми вже обговоримо. Ви можете далі розповідати про стару владу. Так, я буду дякувати. До чого ви довели країну? Дякую. Андрій Рева, міністр соціальної політики 2016-2019 років, до нас доєднувся Олександр Качура, народний депутат, представник фракції «Слуги народу». Дякуємо їм. За браком часу в нас